про Вілл Сніт. Люди не звикли говорити вголос, недугу замовчують, бо бояться осуду. А тим часом хвороба набула масштабів пандемії. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні сьогодні офіційно зареєстровано понад 170 тисяч людей з ВІЛ. І це тільки ті, хто знають про свій ВІЛ-позитивний статус. Де-факто інфікованих вдвічі більше, вважають медики. При цьому хвороба часто протікає безсимптомно і дізнаються про неї хворі запізно. Тож перевірятися на ВІЛ лікарі закликають хоча б раз на рік. Зробити експрес-тест безкоштовно містянам сьогодні запропонували студенти-медики. Здати кров на аналіз запросили до свого медуніверситету. Як проводили діагностику на ВІЛ, бачив Володимир Іванченко. Денис – приватний підприємець. Щодня чоловік, як білка в колесі, проводить з десяток ділових зустрічей на день. Сьогодні, у свій єдиний вихідний, вирішив присвятити час здоров'ю та перевіритися на ВІЛ. Каже, експрес-тести здає кожні півроку. У мене маленький дитина, і я намагаюся себе і мою сім'ю обезвредити від ліжних інфекцій. Денис говорить, раніше на ВІЛ тестувався тільки в поліклініках. А про те, що здати кров на аналіз швидко та без черг можна в медунівері, розповіли знайомі. Особливо не готувався. Зранку випив кави, поснідав і одразу приїхав. Крові не боюся, уколи теж не боюся робити. Добре переношу, нормально, без всяких стресів, без всяких хвилювань. Забір крові проводять студенти-медики. Перед процедурою беруть в пацієнтів згоду. Для аналізу використовують спеціальні одноразові тест-системи. Наголошують, їхня точність складає майже 100%. Щоб визначити ВІЛ-статус, знадобиться від 5 до 10 хвилин. Результат тесту анонімний. І повідомляють його безпосередньо пацієнтові. Це одноразовий тест з одноразовою трубочкою. Тут є три відділи. Перший відділ у нас це для крові, другий відділ у нас це для цієї речовини, яка буде приділяти, тобто вступати в реакцію з кров. І ось третя у нас колоночка – це для самого результату. Тобто тут буде або позитивний результат, або буде негативний результат. Після процедури студенти роздали всім охочим інформацію про ВІЛ-СНІД, де доступно розповідається про міфи та шляхи передачі вірусу. Медики нагадують, заразитися можна виключно через кров та статеві контакти. Ця інфекція, вона не передається через слюну, таке біологічне вещество. Тобто при поцілуях, об'яттях, просто якщо ви пожмете друг другу руку, нічого страшного не случиться. Через речі це теж не передається. Організувало тестування студентське самоврядування. Побути волонтерами зголосилися близько 30 студентів. Профілактичну акцію проводять щороку до Міжнародного дня боротьби з ВІЛ-СНІДом. У нас є рукавички, у нас є стерильні серветки одноразові, у нас є, ну, тобто всі матеріали одноразові використовуються, та всі засоби для дезінфекції, вони є наявні, тому так, це безпечно. Допомогти студентам зголосилися і викладачі. Заявляють, ВІЛ-СНІД не вирок, хвороба хоч і не виліковна, але з допомогою правильної терапії людина з ВІЛ-позитивним статусом може прожити довге і повноцінне життя. Люди, які ВІЛ-інфіковані, коли вони приймають терапію, в той час вони, ну, можна так сказати, що вони не заразні, і дітей, навіть якщо народжують дітей, вони теж будуть ВІЛ-негативні. Всі охочі могли робити експрес-тести протягом години. За цей час встигли здати кров на ВІЛ близько сотні містян. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».